Так, я ще вам розкажу чуть-чуть про Миколу Чернявського і зачитаю його деякі речі. Коротко зупинюсь на його біографії. Він також походить з Бахмутського повіту. Народився він в селі Торській Олексіївці 3 січня 1868 року. Відомий він як поет, як письменник, також як перекладач. Його сім'я в дитинстві переїжджає, коли він був дитиною, переїжджає в Слов'яно-Сербський повіт, але потім він все ж таки повертається в Бахмут, він навчається в Бахмутській семінарії, в Бахмутській духовній школі. Після Бахмутської духовної школи він навчається в Катеринославській семінарії. І після її закінчення знову повертається до Бахмуту і працює у своїй рідній школі і викладає музику і співи. Після періоду вчителювання, під час якого він також дуже активно займався самоосвітою, він видає першу свою збірку в Харкові «Пісні кохання» в 1895 році. І через 3 роки його збірка виходить в Бахмуті під назвою «Донецькі сонети». Також в Бахмуті він видає збірки творів Пантелеймона Куліша та його твір «Щирі сльози над могилою Пантелеймона Куліша». А в 1901 році він переїжджає в Чернігів на посаду земського статиста, але йому там якось не по собі, він сумує за своїм рідним краєм. І все ж таки вирішує повернутися, але повертається він на Херсонщину, оселяється в Херсоні, де також вчителює, керує просвітою, пише вірші. До речі, на його поетичний талант також вплинули люди, з якими він познайомився в Чернігові. Це такі люди, як Борис Грінченко та Михайло Коцюбинський. І також в 1917 році в Херсоні вони відкривають товариство, яке називається «Українська хата», яке займається просвітницькою діяльністю, також видає різні твори під керівництвом «Української хати», засновується вісник товариства «Українська хата». І саме у цьому віснику виходять публіцистичні статті Чернявського, такі як «Чого плакати люди», «Україна, автономія, федерація», а також роздуми про рідну школу. Ось. Дуже багато в нього різних творів, тематика творів надзвичайно різноманітна. Є твори про Україну, патріотичні, є твори ліричні. Після трагічних подій на Україні, він, звичайно, у своїх творах сумує через такі події, як війна, через такі події, як Голодомор. І, зрештою, в 1929 році його арештовують вперше, але не доводять його вину повністю, його відпускають. В 1933 році його арештовують вдруге. І, зрештою, в 1937 році, після третього арешту і сфальсифікованих доказів, його розстрілюють. Ось. Ну, сьогодні ми все ж таки більше зупинимося над його творчістю, над його патріотичними віршами. Я хочу додати, Оля, вибачте, будь ласка. За стіною у нас знаходиться громада, ви все це знаєте. Меморіальна кімната поета Миколи Федоровича Чернявського. Ось та сама книжка про життєве видання «Харт, пісні кохання, друкання землі берегом». Недалеко, на сусідньому Ганочку, у нас кімната. Я думаю, після заходу я її обов'язково огляну. Будь ласка. Можна буде так. Ось. Потрібно також зазначити, що дуже важливо, Чернявський не був воїном, він не був активним учасником дій, він працював на іншій ниві. Він працював на ниві просвіти, і що також надзвичайно важливо. Але своїм серцем, своєю душею він завжди був з героями України, які полягли у цій боротьбі. У нього є такий вірш «Борцям героям». «Я не бачив вас у вічі і ніколи вас не чув, але серцем і думками з вами всюди і завжди був. З вами був я не як рівня, не товариш бойовий, не як брат, а як брат ваш, брат підбитий, та душею ще живий, бо я зріс і жив у пітьмі, все життя я жив у ній. І з'являв я із несилів
у проклятій пітьмі тій. І не можу я боротись, тільки можу я співати. Можу щиро словом правди, справді смілих прославлять. Вам спіта подібні лади, наша збурена доба, бо то ви у ній створили громадянина з раба. Так прийміть чи від мене, від співця борці привіт. Хай живе народна воля, хай їй скориться весь світ. Він зазначав важливість правильних слів до людей, особливо до учнів, і важливість того, щоб їм донести українську ідею і донести правильне трактування історії і не дати іншим людям, не дати владі якось викривити сприйняття світу молодими людьми. У нього є такий вірш, який складається з декількох різних частин, називається «Нотатки». Там він пише. Мудре слово, мов дукат, не втішається і кат, і воно, як і дукати, крил не має, а крилати. Дивись сміліше у вічі всі, ні перед ким не знижуй шиї. Людина ти – син України. Хоч ти не геній, не біда, дарма ніщо не пропада. Працюй, і світ твій не загине. І у своїх віршах він сміється і саркастично ставиться до людей, які лише говорять про свою любов до України, які фактично нічого не роблять. Але тут же говорять, що от ми дуже любимо Україну, дуже любимо народ, але насправді їхні слова не підкріплені діями. Вірш України Філе. Важкий, невміру і лінивий, немов чумацький, сирий віл, ситенький, смирний і щасливий, то був старий Україна Філ. Любив він сало смакувати, і Енеїду добре знав, і все збирався працювати, але нехай йому не дав. Сухий, верткий і метушливий, увесь із нервів тільки жив, і ніби заяць полохливий, сучасний наш Україна Філ. Він тільки вісника читає, програм з півсотні написав, де кров річками проливає, і всі в кишені приховав. Вірш красномовця. Із роду в рід, із году в год, говорите усі ви про обездолений народ, із слів своїх щасливі. Бо мозок ваш, немов вино, п'янять палкі розмови, а п'яному все одно, і він на все готовий. На 100 гуртів розбились ви, а Бог десь буде й 200, і вгрузли всі до голови в народолюбства тісті, а ворог ваш сміється з вас. Із ваших слів і вдачі, а ще вони хотіли нас за чуба взяти летачі. І, як я вже казала, Чернявський завжди думками своїм народом, і він говорить, що народ – це саме те, що рухає історію, і саме те, що творить державу. І влада у цій державі – це лише умовність. І все залежить від народу, від його сили і від мужності, яку він має. Народ. Не свінк народ, а вірне море. Вгорі вода, на дні піски, а випинки собі на горе порожні тільки бульбашки. Спокійне море при годині, і по скляній його рівнині безпечно плине каючок і ряд веселих бульбашок. І їм здається, що безоння така ж весела і ясна, така ж спокійна, як сьогодні, і ще підвладна їм вона. А встане море, захвилює, заходять зрушені піски. Хто ним могутнім закерує, де будуть бідні бульбашки? Химерно, там, у тій безодні, у недосяжній глибині, де сили криються народні, вже рухи чуються грізні. А тут, на березі дитина, по хвилі б'є прутом лози, вдає із себе господина над морем сили і грози. Я ще хотіла прочитати буквально два вірша. Перший вірш – це вірш вандалам, що зруйнували пам'ятник Шевченка в Києві. Чернявський надзвичайно любив Шевченка, у дечому його і наслідував, і вважав дійсно його генієм українського народу. І він писав: «Валяйте генія на брук, топчіть його ногами, творіть тут діла нечистих рук, новоявлені хами. В непевний час, зловивши мент, ви гробите руїну, ви в силі знищить монумент, але не Україну». І останній вірш – це
заповіт українському народу. Мій заповіт. Вірте у геній народа, в силу духовну його. Вірте, що мати природа виглядить сина свого. Із безголов'я неволі, з кров'ю политих руїн, в духу яснім ореолі виступить він. Вірте у геній народа, наш бо народ молодий, ранку ж весняного врода день обіщаний блідий. Буде він повний проміння, гомону праці й пісень, творчого духу горіння радісний день. Вірте у геній народа, ось мій святий заповіт, туго зростає, не шкода, бо многолітній це квіт. Вірте сі в серце, і може світовий новий псалом скоро він винести зможе з ясним чолом. Дякую за увагу.